Просто гарні речі. Закуски, повні пісні, людські стрибай, наші любові. Марко, все зник. Просто зараз в такому форматі трошки побудемо. Лічильник є, картинки немає. А? Алло. Лічильник є, картинки немає. Алло, так. Скажи. Сьогодні можу. Зараз ми добиваємо залишки трансляції, що тут є. От. 109 підписів до петиції один момент, друзі, я нагадую, що ми європейці. Тому ми не можемо залишити столицю європейської держави в такому вигляді. Я хочу нагадати, що ми прибираємо за собою сміття, і ми там одразу поставимо машину робити. Я дуже, дуже прошу. Нагадуйте всі фракції у неділю, нагадуйте всім. Всім кого ви бачите, всім своїм друзям футболу, знайомим. Дякую. Шановне студентство, українці, Америки, разом з вами, ми бачимо вашого з інтернету. Ви боретеся за майбутнє ваших внуків, підрахунків. Слава Україні! Роман Нідерсі! Сказали, що люди пішли з Майдану. Чи так? Сказали, що ви пішли. Покажіть, як ви пішли з Майдану. Нічого собі. Будь ласка, нас медіа, які з нами, на хатчику. Змініть картинку і відійшліться. Зараз я це зроблю. Оля, до сюди. Хай на сайт зайду. Зараз я від себе викладу. Швидше підійди, скажи.
голосувати завтра на Євробаченні чи ні. Ми проголосуємо. Я з вами зрозумілася, я боюсь сприймати їх за голосування. Чують дітей, я розумію, що вони дарені сукласні. Дітки мають бути європейські. Дітки мають мати гарні речі, можливості. Побачити Європу, побачити світ. Так, зараз буде кінець пісні, треба поспівати в будущі. Щоб була гарна гранична картинка. Василь, вас енергія більше, ніж мене. І ви ще! О! О! Все воно! Дякую дуже.
вас комфортно подписывать. Ну, чтобы вы разумели, никто при России голосы за нас не говорит. И все эти обороны сидите в своей тишине. Ну, если в онлайн-трансляции трошки скупно не разбирают. Потому что это нечто что-то сделать. Ну, если чуть погано чуть что-то. Я закликаю Україну об'явити
бути президентом Янукович, який на даний момент являється президентом, буде сподіватися на вас. Тому що імпічно, тому що не підписання угоди з Європейським Союзом – це є державна зрада. Без всякого спа.
що ми з народом. Ми настоящі мужики. Ми класні пацани. Хто поможе? А може це музику трошки виключити, будь ласка? А можна монітори виключити? А не можна. Дякую. Дякую вам, що ви сюди прийшли і підстійте. Я тепер сюди приїхав. Так, так само, як і ви, тому що щось змінилося, щось змінилося краще в цій країні. Мене звати Ростислав, я 13 років в Німеччині живу. І я в четвер дивився по інтернету те, що тут робиться на Майдані, а в п'ятницю прилетів сюди. А тепер, будь ласка, похлопайте до вас, офіски до вас самих, будь ласка. Молодці! Ось реал тайм. Але прошу. Це у нас іде обратка, наскільки я розумію. Який? Ага. А, до речі, чекай, тут зараз тиснуто. Що? Та ти? Добре. Знаєш, вже хто знає, я привіз з собою пісню, яка називалася Revolution Ukraine ще в четвер. Але зараз вона вже називається Гімн Майдану. Хтось її так назвав, і вона в інтернеті дуже скоро розлетілася і літає. Як так. Давайте я заспіваю цю пісню, щоб мене не слухали так багато. Добре? Будь ласка, включіть цю гарну пісню для моїх друзів і братів і сестер, які сюди прийшли. Дивися, бачиш, тут пісню. Зараз включаєте воно пісню? Стояло в землі. Як правило? Включайте гимн! Голосніше, будь ласка. Дає затримку, як воно не встигає вертатися. Ага. Це ми бачимо, що йде, що ми відправляємо. Це ми подивимося з сайтом. Я так думаю, що він проживав отак, щоб не гальмувати трафік. Дякую. Знаєш, я хочу зробити щось, а все ні разу не робив. Принаймні весь час. Давайте разом попробуємо заспівати приспів. Добре? Добре? Добре. Приспів 4 лінійки. А, забрати стоючи, добре, будь ласка. Вам дякую. Значить, такий приспів у нас. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Добре? Давайте разом. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Друзі, так як мати любить сина, Україна любить нас. Любить сина Україна. А тепер два разонки. Ще не вмерла. Живе і геть Україна. Так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо. Правду і волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Але ми замінили останню лінійку не в хаті, тому що ми не в хаті, а на що? На Майдані. На Майдані. Значить, маємо тоді що?
Давайте вже разом. Ще не вмерла Україна, та й живе геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемось, правду й волю на Майдані разом ми відстоїмо. Запам'ятали? Молодці, дуже гарні. Ну що, заспіваємо тепер? Добре, тоді давайте включайте тепер. Тепер вже точно. Включайте. Бачите, сьогодні не так голос, але все рівно. Сина Україна любить нас. Всі разом, як Шевченко заповів. Ми тогда не порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не про вас є завод. Рівно класно для жінок, суспільному житті. Вони матері дітей, до світової сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Що ви налагоджували дітей, дитят просто. Медицинська допомога, залежно від грошей, повноцінне лікування. Бабцям, дівцям, які все побудували, пенсії потрібні мати, щоб не голодували, щоб не світло було вийти погулять, і де гарний костюм, на медалі станцювати, вільний доступ до ресурсу, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статку вільний, вільний розвиток від людей, до державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ще вернела Україна, а живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить вас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю на Майдані, разом ми відстоїмо. А тепер повторяємо, ми самі гарні, ми самі самі кращі, і ми любимо Україну. Ми любимо Україну. І тут сорока грошей, стоп. Ми тут ставимо кінець, я закульсував усім, хто зі мною молодець. Це все хабаря, важко збудити, на сторонці не буде, це тільки не бачиш, супи, текст, алкоголь. Метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі, і за спазму, для сіп, за чача, для старих, і компута вали. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Боже, Україна не дожив. Нас, українців, ніхто деньку не врятує. Тисячі років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошим народу не було і немає, і з голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна.
А, все в порядку. Добрый день, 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 добр
хочу больше. А я хочу больше. Я хочу больше. Иди сюда. Иди сюда. Я не знаю, что это.
Я приехав, я зробив тупок, це для мета. Я вибив тупо щодо них. Я вибив тупо на ногах, я говорив, що не хочу, що ця країна стала нашою. Я думаю, що це можливо. Це має стати так. Просто це має стати так, тому що так треба. Thank you.
чаю якогось не п'ють більше. Це вже процес, якщо пішов, то не зворотнюється. Стати також більше гірше. Ні, то чаю, воно всередину приходить. Іди, візьми. Політичні організації взяли на себе відповідальність за продовження Майдану. Неважливо. Тут люди стояли задля себе, а не задля політики.
надо, там тебя хватит. Я тебя не знаю, если мы не выставим. Он членистый. Что, картотеку собираешь? Подожди, подожди, иди сюда, иди сюда. Владислав, Владислав! Посмотри, сам там. Владислав! Берись лічильник.
Ми заливаємо це все відео через програмку, зараз точно скажу назву, як називається. А зветься вона VMix Basic, 11 версія. Можна заливати на Ustream через API без використання сайта. Так. Ну, відповідно, комп. Комп, це теж має акумулятор. Він під'єднує, може під'єднувати з акумулятором. А для того,
Луганського. А пахвою. Зараз. Так, тримай ноут.